Ваше відношення до легалізації медичної марихуани? Хуже, ніж в Одесі їздив. Бо я хотів поїсти просто борщат. 260 гривень. Міністерство цифрової трансформації, яке насправді є, мабуть, одним з найсвітліших речей, що зараз в цій державі існує. Ми три рази міняли дату фестивалю, було стрьомно. Це суперцивілізований фестиваль. Тут немає гапати відвертого. А ви чим вакцинувалися? Файзером. Боляче? Ні. Що ми знаємо про замок? Він є на купюрі. Це місцева знаменитість з Луцьку. Дуже серйозна тетя. Ну, Луцьк – місто можливостей. Я думаю, що все йде к тому, що ситуація просто заморозиться. Позиція Росії – не віддавати. Друзі, привіт! Ми у Луцьку, і багато хто запитає: Ярослав, що ти тут забув? На що ти сюди приїхав? Насправді, розкажу дуже коротко. У мене тут два друга. Мене запросили в якості спікера на Бандерштат. Це мега-фестиваль, про який ми відзняли сюжет. Я дізнався, скільки він коштує, який в них бюджет, на що витрачають, що роблять, як заробляють. Коротше, це просто бомба. З приводу друзів. Була моя подруга, відома луцька фотограф Лідія Кожевнікова, з якою ми були 45 днів в Японії. І прилетів мій товариш з Сіетла, який сам з Луцька, який давно тут не був. І ми разом з ним подивилися, чим живе це місто. Ми спробували найкращий борщ, ми побували в найкращих ресторанах. Для себе це записали і продовжуємо знімати взагалі про самих цікавих людей, які є в індустрії IT, саме по напрямку роботи з державою. Тому що за рік я познайомився з величезною кількістю людей, які роблять неймовірні для нашої країни речі. А ще я побачився тут зі своїм давнім знайомим Денисом Казанським, яким ми 10 років тому в рамках молодіжних обмінів познайомились на озері Світос і класно провели час. Пройшло 10 років, всі десь залишилися, але зараз він представляє Україну в тристоронній контактній групі по Донбасу. Саме він веде перемови, де від імені представників Донбасу, тому що він з Донецьку сам, з цими маріонеточними республіками, Росією і так далі. Як це відбувається, як проходять переговори, зум, не зум, літає в Мінськ, не літає. Я все про нього розпитав за келихом в гарному українському ресторані, де ми скуштували самий смачний борщ у Луцьку. Я роблю цей випуск з задоволення, мені цікаво цим займатися, я тестую, як зараз працює алгоритм YouTube, тому додивіться до кінця, лайк, дізлайк, комент, подобається, не подобається, все напишіть. Ми тестуємо, ми вчимося і подивимося, що з цього вийде. Буде точно цікаво. По-моєму, нам сюди. Що я можу сказати, що їздять в Луцьке, я взагалі не можу. Мені кажеться, хуже, ніж в Одесі їздять. Давайте. Все, питань нема. Бачите, ми не на весіллі, ми по-чесному. Значить, по факту, ми чесно сказали, що ми не на весіллях, що могли і так пройти. Але по ідеї, зйомки тут ми вклали в бюджет міста Луцьк, щоб мати можливість запустити дрон. От він, наш дрон. Це в мене, до речі, вже третій. Вони розбиваються з часом. Треба побувати в історичному місці, бо я хотів поїхати поїсти просто борща. Тут є два найкращих ресторани. Мені написали один тут прямо під замком, другий, ще один. Ми туди завтра поїдемо, у нас є план. По факту що? Тут все заброньовано. Вийшов якийсь прибиральник, сказав, вибачте, нема ні борща, нічого. Тут 20 весіль, 20 днів народжень. Ну, Луць гуляє, нормально. Я шану Луцьку хочу скласти. Клонитись місту до землі. Побувати в Луцьку і не побачити основний пам'ятку, взагалі архітектуру, ну це неможливо. Що ми знаємо про Луцьк, крім того, що це на 97% повністю україномовне місто, в якому спілкуються українською мовою вдома 97% населення. Ми ще знаємо про цей замок. Що ми знаємо про замок? Він є на купюрі. На купюрі в 200 гривень. Ось він. Це він. Ну, ще я знаю, що тут Леся Українка жила пару місяців, ось її теж зобразили. Я думаю, що вона тут нормально свій час побувала в місті Луцьк. По факту, про неї теж не забули. Побували, магніт купили, їдемо куштувати борщ. Я борщ куштую всюди, у всіх ресторанах, де б я не був. Я точно знаю, який він має бути. Тому для мене це принципове питання, тому що Бандерштат – це добре, вакцинація ще краще, виступ я задоволений, але борщ в Луцьку треба скуштувати. Могутнє свято, тут храмів світлі купола, і
ростуть у лер будинки нові, а з ними луцькі дітворна мала. І де б не був, добрий день. Їздив, сказати чесно не боюсь. Мій луць – це і сім'я, і дім, і рідний. 260 рівасів. Зараз спробуємо Бограші. Я думаю, що Бограші ж нормально буде. Зелене є намисто, давно мій луць тягнуть сумів. Так, Мартинюк Сергій, засновник, один з засновників фестивалю Бандерштат, музикант, автор і виконавець однієї з моїх улюблених пісень «Засинай, Одесо, засинай». Засинай, Одесо, засинай, загубились ми твоїми берегами. Розкажи, як це було 15 років тому? Була наша тусовка, молодіжка, нас Альянс. Я на той момент вже в Луцьку робив клубні концерти невеличкого формату. І в нас з'явилася ідея, що як зробити фестиваль, на якому ми збиратимемо всіх тих українських музикантів, які з різних причин не звучать на українських ФМ-ках. Бо це зараз квоти, а тоді ти вмикав радіостанцію, якщо ти за годинку чув там, не знаю, пісню Ані Лорак, одну україномовну, Скрябіна якогось там, Океан, це в ліпшому випадку було. Переважно звучала російська попса. Ми це зробили. Перший фестиваль переносився тричі. А чого? Ну, постійно щось ми не знали, як робити опенери. За 2-3 місяці ми 3 рази міняли дату фестивалю. В результаті проводили на початку вересня фестиваль. Але ми спочатку були, якщо чесно, дуже андеграундним, альтернативним фестивалем. У нас переважно важка музика звучала, але ми зрозуміли, що ми не можемо аудиторію свою розширити, коли у нас такий жанрово обмежений тип музики. І пам'ятаю ті роки переломні, коли ми Джамалу, онуку запросили на фестивалі, і якось привернули увагу Луцька, який до того нас ігнорував. До нас переважно затяті фестивальники з усієї України катали. І ми думали, чому Луцьк до нас не йде. А йому треба було трошки більше попси дати. Тобто Луцьк за попсу? Да, ні, не то, що за попсу, за хорошу, якісну українську поп-музику. Попса – це паршиве слово. Якщо підбити всі підсумки, це фінансово успішна історія? Тобто вона заробляє щось на виході? Вона повертає? Як сам фестиваль? Глобально – ні. В нас більше того, були роки, коли ми влітали на гроші. Були роки, коли ми брали кредити, щоб борги за фестиваль покрити, типу. І зараз, ну, були роки, коли ми в плюс виходили. Пам'ятаю, це були перші роки після початку війни, і ми ці гроші на потреби армії віддавали там. Хоча всі мої колеги, фестивальні організатори українські, говорять, що фестивальний бізнес – це словосполучення, яке треба тільки в лапках вживати, якщо в контексті бізнесу говорити. Але ми хотіли би. Ми хотіли би якимось чином працювати так, щоб частина нашої волонтерської команди працювала все-таки на зарплатах. Який бюджет взагалі? Я скажу, він вимірюється мільйонами гривень. Ну, це зрозуміло. Так. Ну, не для всіх зрозуміло. Стоп. Не для всіх. Це більше 5? До 5. До 5. Так. Все. Ну, приблизно, я так і розумію. Пан Андрій, в нас таке питання. От розкажіть, який саме такий курйозний випадок, кого ви рекрутували? Я розумію, що на безалкогольному фестивалі таких випадків майже не було. От майже. Але ну щось буває. Діти народжувалися? Ні, не народжувалися. А чого? Не знаю, вони встигали, напевно. Ну, на жаль, все-таки смішного нічого не було. Але радує те, що не було складних травм. На жаль, деякі люди, скажімо, можуть прийти сюди з глибокими опіками або з переломами і не дуже вважаючи на ці наслідки. Ну, а ви за 5 років кого ви врятували, скажіть? Ну, найбільше тут було сонячних опіків, ну, завжди була дуже гарна погода. Також ми рятували від бджіл, від ос, це в нас було одне таке, один ріск, да, таке було. То в нас ософест, то в нас пантенолфест, а цього року вакцинація фест. От вакцинацію треба зробити. А що по цьому, по їжі? Ніхто тут не трується їжею? Нормально? Ну, нас кормлять.
нас кормлять, особисто. А чим вас кормлять? На обід був супчик, рис з котлетою, можемо пригостити її і салат з капусти. Нас дуже смачно кормить. Я, до речі, бограч тут куштував, дуже смачний бограч. Не прям закарпатський, але такий, схожий, вінницький. Може бути. Ні, кормлять нас тут дуже класно, і в нас забезпечення суперове, все, що ми просимо, нам завжди дають. От, і в принципі, ми вже 5 років. Ну, ми взагалі всі лікарі. Ви який лікар? Лікар-стоматолог. Клас. А ви? Дитячий анестезіолог. О, вообще клас. Для нашого блогу Міністерства охорони здоров'я я викладу на сторінку неофіційно. Ваше відношення до легалізації медичної марихуани? Якщо з приводу важкохворим, онкохворим, людям, яким полегшить їхні страждання, я за. Але якщо під приводом цього буде розвиватися там молодь, буде там просто підлучуватись, я проти цього. Тому окей. Що ну, окей. Це неправильно. Окей. А ви як? Я вважаю хороше, але контрольоване. Правильно. Що, ми вперше на цьому заході, на гутірках, прийшли люди послухати про вакцинацію, про те, як ми це все втримали і як воно продовжується, куди воно буде йти. Приємно, що тема цікава. До речі, пункт вакцинації сьогодні зі вчора починає працювати. І ми сьогодні вакцинуємо пару спільних знайомих. Так само. Відкриває другий день гутіркової сцени фестивалю «Бандерштат» Ярослав Кучер. Він працював заступником міністра охорони здоров'я з питань цифрової трансформації. І сьогодні буде розповідати про ті проекти, до яких був долучений. Це e-health, e-малятко, а також те, що нас всіх дуже і дуже турбує – питання вакцинації. Вітаємо гості, як це вміє тільки «Бандерштат». Дякую. Добрий ранок всім, хто проснувся, хто прийшов. Мені дуже приємно. Дякую за таку підводку. Насправді питання було глибше. Я 406 днів просто пробув в самотньому пеклі під назвою Міністерство охорони здоров'я. І оскільки в нас з'явилася в країні така історія, як CDTO, це Chief Digital Transformation Officer, політика країни така, що в кожному міністерстві має з'явитися людина, яка відповідає за цифровізацію. І от мені передають цю всю історію під назвою «Цифровізація Міністерства охорони здоров'я сфери нашої того, що пов'язано з персональними даними і так далі». За що я відповідав? Я відповідав за те, що пов'язано з самоізоляцією, коли ви перетинали кордон, вам встановлювали додаток, вам приходила смс-ка, що ви маєте сидіти вдома, фотографувати себе, фотографувати, потім деякі навчились фотографувати себе, свою фотографію в паспорті, свого кота. Я побачив, що відбувається в Китаї, я до цього був тричі там, бачив, як вони жорстко пішли, взагалі прикрили всі контакти, всі поставки, все, що в них було, вони країну закрили там в момент. І я думаю, ну, якщо в Китаї реально до цього так ставляться, при тому, що ну, це серйозні втрати в грошах для них, думаю, що ну, нас це неодмінно чекає і будуть наслідки. І дійсно так сталося. Якщо пам'ятаєте, в 2014 році, коли був Майдан, була така дуже неприємна історія з телекомоператорами, коли вони, люди, які пішли до стадіону «Динамо», пішли на Грушевського, їм почали приходити смски, що ви учасник масових заворушень, ми вас там посадимо і так далі. Теоретично, ну, це було навіть сотові оператори в той момент, вони це не робили, це робилося, просто дублювалися їхні базові станції, і відповідно тим, кому це доручили, ну, це вже не є секретом, вони це робили. Теоретично, на боці, якщо домовитися з сотовими операторами, можна чітко розуміти, хто, де, як і приблизно контролювати цю історію. Я про це далі розкажу, як це відбувається. Так от, ми зробили, щоб обов'язково, крім хоча б там якихось мінімальних даних, щоб треба вносити номер телефону мобільного, для того, щоб його потім передавати на додаток. Він тоді називався «Дій вдома». Проходить десь тиждень. Ми дізнаємо, що люди в Україні, всі, які мають підозру на ковід, в них номер телефону наступний. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 0, ну і в такому плані. Цифровізація в дії. Окей, знову зібрались, подумали, що робити. Зробили, що така історія, що воно все-таки контролює, що якщо ти вже номер забив, там з смс-кою, з підтвердженням, ну це відбувалося на базі насправді там, ну і хелсу далі, але по факту, ну якось воно там трохи пішло. Що відбувається далі? Треба ж налагодити обмін з МВСом, треба налагодити обмін з прикордонною службою, тому що люди встановлювали додаток, видаляли. І насправді в маленьких містах, якщо говорити відверто, ну
в поліції, в них є такі планшети, вони їздять в своїх пріусах. І от якщо їх чесно запитати, чи надходить вам така інформація, то автоматизовано по факту надходить, що людина там-та, ну вони ж там, воно ж це автоматизовано в тому-то районі, порушують умови самоізоляції. І на початку вони дійсно це перевіряли, дійсно за цим слідкували, але далі ну, пішов просто хаос. Ну просто в них ці планшети, вони не змогли виїжджати там умовно на ДТП, там на якісь там побутові речі, куди вони їздять, або якісь більш серйозні. Тому що в них все було просто забито порушенням самоізоляції. Ну окей, пережили насправді і це, оновлювали додаток, і тут ми дізнаємося, що в аеропорту Бориспіль по самій класиці українського бізнесу з'явилась нова тема. Прилітає іноземець. А де взяти сім-карту взагалі в аеропорту, коли ти знаходишся в стерильній зоні, ти ще кордон не перейшов? Я дізнався випадково, тому що в мене летів з Лондона товариш, він прилітає, каже, мені там за 100 євро продають сім-карту, типу Ярослав. Ну, типу, це... І так я про це дізнався насправді. Що відбувається далі? В нас є в країні, ви можете не знати, але по факту це є, і ви є всі клієнтами цієї системи, електронна система охорони здоров'я. В чому там історія? Коли зараз народжується, наприклад, дитина, от в мене там півтора року народилася дитина. Я пішов, я в місті Києві проживаю, у нас є Оболонський район великий. Я пішов брати ж це свідоцтво. Я відстояв чергу в цьому ЦНАПі, там мені дали цю електронну чергу, мені там тричі нахамили. Потім мені ця бабушка закрила переді мною вікно. Зараз по-іншому, зараз тебе народилася дитина, ти зайшов на сайт, вибрав її ім'я, вбив дані, вбив реквізити свого рахунку, куди ти отримаєш матеріальну допомогу від держави. Купа послуг надається реально там в три кліки, займає там до 3 хвилин заповнити. Все, вийшов, забув. Якщо сильно довіряєш Укрпошті, тобі свідоцтво прийшлють додому. Я думаю, що це круто. Я що хотів сказати? Всі говорять там Луцький пафос, де він там є? Ну такий скромний такий гендель на воді. Бачите, скріпочка, там кава. Чай, водичка називається Луцька Венеція. Слухайте, ну класно виглядає, там смачно. Тут таке люблять. Знаєте, в Києві ходять в мілбар дівчата пофотографуватись. Тут ходять в тому числі сюди, мені говорили про це місце. Там сидять всі, вигулюють якісь вечірні там наряди. Ну, треба було подивитися це своїми очима. Просто цікаво, як це тут в Луцьку виглядає. Тут панти відверто люблять, але ну, для цього багато хто і працює, займається серйозним бізнесом, промисловістю. Кордон ніхто не відміняв. Але, ну, можуть собі дозволити, чи ні? Місце топ. Виглядає з вулиці супер. Всередині по-нашому. Обслуговування топ, атмосфера люкс. Але, ну, зроблено, понятно, що в наших українських традиціях, ну як все люблять, зовні воно там так, конфета, люк всередині, ну так собі, але дівчата стараються. Ліда, слухай, ну ти ж тут як місцевий молодий підприємець, дивись, ми в люксовому місці, тут ми на високому поверсі, дивись, який краєвид. В Києві майже інтерконтиненталь. Скажи, будь ласка, тут я знаю, що тут в тебе студія. Так, да, в мене тут студія, в самому центрі міста. Що ти робиш, розкажи. Фотографую. А, ну, на паспорт? Ні. Фотографую людей красиво. У мене такий слоган, що роблю ті фотографії, на яких ви собі подобаєтесь. От. Ну, але насправді, хочу, ну, більше я хочу піти в проекти. Ну, в принципі, я теж роблю проекти. У мене є багато виграшних проєктів, які визнані на міжнародному рівні. І хочу більше уйти, власне, в роботу над проектами, тому що це все ж таки те, що робить історію. Зрозуміло, круто. І тут я знаю, що ти в тебе, ну, ти знаєш, що працювала там з Airbnb, що ти про цю штуку зараз просуваєш. Наскільки вона взагалі там реклама є? Тобто, як воно? Просто достатньо викласти, зробити якийсь чи аванс треба? Як вийти взагалі на Airbnb? Ну, насправді... Якщо ти маєш що здавати? Мені просто цікаво, тому що ти знаєш. Ну, я не знаю, для Києва, для Луцька це не є так важко, тому що немає багато конкуренції на Airbnb. Гроші треба якісь там платити на Airbnb? Ні, ти просто реєструєш своє помешкання, кімнату. Ну. А як тобі кошти заходять? Заходять просто на картку, яку ти приймаєш. На картку нашу українську систему, через Payoneer чи щось таке? Так, я користуюсь Payoneer. Треба платіжна система, або PayPal, або Payoneer. А як швидко гроші, ну, приходять? Клієнт виїхав, гість виїхав, одразу гроші тобі на картку. Але все ж залежить від ліміту. Якщо ти, наприклад, ставиш ліміт, що ти хочеш, щоб тобі гроші надходили, коли буде там, наприклад, $100, то будеш чекати, поки буде $100.
Слухай, ну в такому люксовому місці, я думаю, що тут жити класно, в Луцьку взагалі. Щоб ми не змерзли, зараз проходимо, дві точки покажемо, де ми знаходимося взагалі. Фестиваль, от він, вон видно трохи сцену. Вон видно Луцький замок, де ми сьогодні політали за 200 гривень і нам не дали чек. Тому я буду це згадувати. Я скажу, що я ще завтра прийду, політаю. Запитав, чи буде ця баришня знову там сидіти. Але ну, хай буде. Вклад в економіку замку, який, до речі, не ремонтують, як ти сказала. Ні, його ремонтують, але мінімально, тому що він зберігається. А що з цим? Це центральна ж вулиця, я так розумію? Так, це наша центральна вулиця. Це як я в Одесу приїхав, там привоз, от там таке саме, от ідентично. Ну, просто десь 2 місяці тому вони почали реконструювати. Тобто вони хочуть розширити цей проспект, позрізали дерева. А тут у вас що за канали Амстердама, там от справа? Насправді це був іподром, але так як земля була в оренді, то іподром виселили і зараз ходять різні чутки. Одна з тих, що тут мають зробити якийсь спортмайданчик для дітей. Ну, поки що нічого не зробили. Слухай, а як вас називається місцина, де у вас такі загородні комплекси, такі найкращі? Де такі самі люксові митники живуть? Де це місце знаходиться? Ну, конче зараз по місцеві, у нас є... Щоб я знав, може ми в Луцьку щось будемо колись купувати, але щоб щось розуміти. Ну, в нас є такі багаті села, як ми називаємо це, наприклад, Царське село у нас навіть є, так далеко називається. Звідси? Ні, недалеко, на виїзді з Луцька. Я думав, що воно десь в Швейцарії. Так само на Світязі в нас є. О, такі... Світязь знаю. На Світязі, наприклад, на є таке село Пульмо, чи Пульмо, навіть не знаю, як неправильно читається. Ми подивимось по Google Maps. Да, подивіться, там кажуть, що такі дорогі дуже будинки, ну і взагалі там дорого навіть землю придбати. А яка середня вартість взагалі квартири Луцьку? Я десь дивився, новобудову десь 25 тисяч доларів однокімнатна. Да, можна взяти. Ну, трьохкімнатну ні, можливо. Можливо, дивлячись від району ще, можливо, однокімнатну, ну, може, двохкімнатну, дивлячись, який район. І то, ну, точно. Ну, Луцьк – місто можливостей, тобто тут що, можна зробити. Так, да, і кордон близько. Актуально, мене звати Наталка Коваль. Гість нашої студії сьогодні Ярослав Кучер, екс-заступник міністра охорони здоров'я з питань цифрової трансформації. Вітаю сьогодні вас у нашій студії. В принципі, вітаю вас у Луцьку сьогодні. Добрий день, радий бути. Хочу перше, про що вас запитати, і про те, що там редактори, мої знайомі, коли почули, що я буду з вами говорити, кажуть, обов'язково поговори про новий штам коронавірусу Дельту, чи настільки він страшний, як його описують. Розкажіть про це більше. Дивіться, я за 406 днів, будучи заступником міністра, вже трохи втомився від того, що всіх лякати. Сподівався, що всі якось вже почнуть розуміти наслідки і розуміти взагалі ризики, які несе коронавірус. Так, дійсно, ви праві, новий штамп є більш підступнішим, більш важким, і змінюються люди, які на нього хворіють, тобто більш молоді люди починають хворіти. Тому однозначно, поки літо, поки є можливість набути імунітет ще до осені, якраз є нормальний шанс вакцинуватись, то не встиг. Які от ознаки, якими можна відрізнити цей штам? Більш важкий перебіг хвороби. А, наприклад, вже зараз кажуть, якщо десь там кашляєш, то точно хворий на дельту, чи от боятися тих, хто десь там кашлянув. От якісь такі ознаки там. Ви знаєте, в нас, мені здається, люди взагалі нічого не бояться в Україні. Але до цього треба відноситись серйозно. Тобто, якщо ти відчуваєш симптоми, нічого не змінилося. Працює наша гаряча лінія 0800-60-20-19. Там ми провели надзвичайну роботу для того, щоб навчити операторів реально допомагати. Там є лікарі, з якими ти можеш проконсультуватися. Якщо в тебе немає сімейного лікаря, або він десь там, ну, ти не можеш з ним зв'язатись, подзвони, просто проконсультуйся. Там цілодобово є лікарі, які тобі підкажуть, що тобі робити в тому чи іншому напрямку. Зараз, знову ж таки, після Дельти, друге питання, чи буде восени карантин? Колега Ігор Кузін, який зараз є заступником міністра і головним санітарним лікарем, він нещодавно давав інтерв'ю, де підтвердив цю можливість. По моїм відчуттям, я думаю, що ми до цього йдемо, і ми почали готуватися, я думаю, що десь місяці 4 тому до того, що восени це може бути. Як ви думаєте, у порівнянні з минулим роком і з минулою осінню, чи він буде настільки жорсткий, чи будуть якісь певні поступки?
Я думаю, що точно поступки будуть, оскільки в нас населення все-таки почало вакцинуватись. Ви, можливо, чули, що зараз запущені цифрові сертифікати. Вони не у всіх з'явилися в вакцинації, але вони є саме через додаток «Дія». Зараз навіть є питання, ну це вже відкрите. Вперше ми знаємо, що в Ізраїлі зараз суттєво вони йдуть на карантин. При всьому рівні медицини вони ввели знову маски. І серйозно обговорюється питання третьої дози вакцини. Європейські країни, ми ж дивимося, ну, тобто нічого нового Україна собі не придумає і не сподівається сильно на якесь своє українське бачення лікування ковіду. На жаль, вакцину ми не виробляємо поки що, ми користуємося тим, чим користується весь цивілізований світ. А там, наприклад, взяти ту саму Литву, яка нам сильно допомагає, вже є варіанти, коли ти можеш другу дозу отримати, наприклад, ти вакцинувався Pfizer, друга в тебе може бути Moderna. І є дослідження, які показують ефективність цього. Тобто зараз світ в такому стані, що поки є можливість, треба максимально встигнути забезпечити себе, убезпечити від можливої хвороби. Тобто ті, хто не перехворів або перехворів, тобто вирогідь, я бачив випадки навіть своїй сім'ї, коли хворіли двічі. Тобто це не є чимось таким винятковим зараз. Я 10 років назад познайомився з своїм замечательним знайомим Денисом. Ми були на Шацьких озерах, на озері Світязь тоді це було. Було діло. Слушай, ти пам'ятаєш взагалі, ми були моложе, німецькі гроші допомагали нам збирати молодь з України, з Білорусі, з Литви. Пройшло 10 років. І всі ці люди зараз куди-то попали. Як ти взагалі пам'ятаєш це час? Ну, какие-то попали, какие-то не попали. Ну, конечно, вспоминаю с удовольствием, а как можно, ну, тусовка, весело. Слушай, кто-то стал депутатом, кто-то у себя там, это ребята в Беларуси разбежались сейчас многие из этой ситуации. Кто-то в КГБ пошел, между прочим. Возможно. Я вот, честно говоря, след белорусов как-то потерялся всех, вот, не знаю. У них был Романчук Ярослав, который баллотировался в президенты. Вот когда был Майдан, он с Майдана вообще пропал. Он даже слова не сказал поддержки, хотя все мы были тут на Майдане. Ну, в общем, он не принимал участия вообще, да, в этих событиях. По нулям. Хотя его тогда тоже очень жестко его принимали. Ну, я думаю, он просто понимал, что с ним случится. Давай начнем. Мы в хорошем с тобой месте, в Курине. Сказали, что здесь самый лучший борщ в Луцке. Давай попробуем. Давай попробуем. Ну, традицию ты же знаешь. Будем. Эй. Я вот такого формата, вот я с тобой хотел поговорить. Я когда узнал то, ну, я всегда читал твой блог. Мне нравился твой такой здоровый донецкий цинизм. Ты был реально вот таким интеллигентным, но достаточно циничным донецким парнем, который реально отстреливал вообще вот реальность, которая была на тот момент. С блога ты перешел на Facebook, сейчас на YouTube. Что тебе дало вообще этот блог за этот период, кроме там какого-то самовыражения и вот всего остального? Да, в общем-то, можно сказать, полностью изменил мою жизнь и из хобби превратился в профессию. Ну, то есть я из блога попал в журналистику, ну, а сейчас уже у меня издательство свое, книжки пишу, у меня много разных занятий, но в целом основная деятельность это журналистская, журналистско-блогерская, то есть, да, это моя, можно сказать, профессия основная. Для тех, кто не знает, ты сейчас являешься, как официально твоя должность называется, или это общественное такое твое... Это не должность, да, это общественная нагрузка. Общественная нагрузка, вот я тоже хотел сказать. Это называется представитель отдельных районов Донецкой области в трехсторонней контактной группе по Донбассу. Слушай, ну это хорошо, что есть такой представитель, как ты, потому что там представители разные бывают. Скажи мне, вот твой формат вообще, твой прогноз, ну все на заморозку будет это? Думаю, да. Ты сегодня говорила. Да, я думаю, что все идет к тому, что ситуация просто заморозится в нынешней ситуации, потому что про возвращение сейчас я не вижу факторов, которые могут к этому привести. То есть позиция России не отдавать на самом деле эту территорию. Ну, то есть отдавать либо на очень каких-то жестких своих условиях. Но обрати внимание, что они открыто говорят о том, что они не хотят, ну, мы не отдадим Донбасс, Донбасс не будет никогда украинским. Это их позиция, они озвучивают это в своих ну, там, выступлениях, да, каких-то этих вот эти вот там все марионетки типа Пушилина, да. Они как бы говорят об этом, ну и понятно, они бы не говорили, если бы им не спускали сверху курорт. Но это же не Крым, они их и подтянуть не могут к себе, как бы, хотя у них там тоже да, паприки рассказывают. Да, но они, вот это будет вечная такая история, как с Приднестровьем, которая будет бесконечно барахтаться. А усиливать ситуацию и готовиться, условно говоря, вот мы сейчас заморозим и будем ждать, что там, условно говоря, нашим детям достанется та же самая история, которая у нас была там после 2014 года.
Надо же как-то решать вопрос, что они усилятся и захотят пойти дальше. Сейчас им достаточно этого, а завтра они захотят еще дальше. Ну, конечно, посмотри, ситуация же какая. Независимо от того, сохранится вот это ОРДЛО, да, или там ЛДНР в каком-то виде, или не сохранится, никто никогда, ни сейчас, ни в будущем не застрахован от того, что Россия пойдет дальше. Она может в любой момент пойти хоть там, на Донбассе, хоть захочет в каком-то другом месте пойдет, может там с Крыма на Херсон пойдет, но мы не застрахованы, если у нас рядом неадекватный сосед, который открыто декларируют какие-то фашистские постулаты откровенно, да, абсолютно гитлеровскую риторику про разделенный народ русский, да, который нужно объединить, про недогосударства какие-то, которые там образовались за счет России, как то же самое, да, слово в слово калька с выступления Гитлера. Он точно так же рассказывал, что никогда не было никакой Чехословакии, никогда не было никакой Польши, это, значит, какие-то непонятные лимитрофы, у которых там, значит, немцев отторгли от Германии, истинно германские земли к ним присоединили. Чехов вообще не существует, это типа славянизированные немцы, значит, они все должны вернуться к истокам. Слово в слово замени немцы на русские, там, Польшу, Чехословакию на Украину, это будет риторика современных российских властей. Поэтому, когда рядом с тобой такое государство и такое правительство, конечно, надо быть готовым ко всему и нужно жить, укрепляя свою обороноспособность, понимая, что ты можешь стать объектом агрессии. Вот больше всего, наверное, мы в этом плане напоминаем Израиль, потому что он тоже живет во враждебном окружении, понимая, что в любой момент он может подвергнуться атаке. Ну, это не мешает Израилю жить вполне полноценной мирной жизнью. Страна первого мира, то есть несмотря на угрозы и все, то есть вполне высокие стандарты и так далее. То есть можно и так жить. Это не проблема. То есть, наоборот, я считаю, что этот фактор может даже подстегивать какие-то реформы, да, и заставлять действовать более активно там, где другие могут расслабиться. Но нам важно его осознавать и понимать. Поэтому это точно, что нужно из этого исходить. И нужно помнить об этом, держать это в уме и, соответственно, развиваться дальше, пытаясь обезопасить себя, сделать неуязвимым для агрессии. В общем так, до фестивалю можна дістатися машиною, а можна прийти через класний отакий от центральний парк, через міст, який вибудували і виставлять спеціально, щоб можна було переходити на Бандерштат. Ідея в тому, що тут можна пройтись, тут є що подивитись, тут відверто реально круто. І за мною саме знаходиться оцей фестиваль. Зараз ми його покажемо дроном. Так, Мар'яна Коваль – та людина, яка не спить ночами і реально ручками робить цей фестиваль щоденно. Мар'яна, коли ти спала останній раз? Ну, взагалі, я спала сьогодні в машині, коли переїхала на Тернітонівий фестиваль. Взяла таку зимову куртку і заснула чуть-чуть. Але це година-дві максимум. Важко підготовка цього року йде? Взагалі, трошки складніше. По-перше, фестивалю ми вже в офлайні не мали 2 роки, і минулорічний онлайн-досвід, він зовсім був інакший. І не те, що відвикли, ніби все знаємо, це вміємо, знаємо як, але дуже багато налагодженої співпраці з партнерами, яка була у 2019 році, перейшлося по-новому, абсолютно все робити. Ну, по факту, майже починали роботу з нуля. Слухай, яке саме взагалі, от що саме таке важке в підготовці півфестивалю, от якщо хтось хоче зайнятися цією темою? Мабуть, найскладніше організувати інфраструктуру заходу. От у нас вже 15-й фестиваль, і в нас щороку виникають складнощі. От у нас ділянка, на якій немає ні електроенергії, ні води. Відповідно, все доводиться завозити з міста. Ми шукаємо генератори по всій області. Багато років поспіль ми возили генератори. Для розуміння, нам треба така потужність, як 500 кВт. Їх дуже мало в Україні. І ми їх веземо чи з Львова, чи з Києва веземо. Який бюджет фестивалю? Взагалі, в нас бюджет фестивалю майже 4 мільйони. Є офіційні документи, ми абсолютно все підтверджуємо. Тобто угодами, інформацією про реалізацію квитків, по закінченню проведення фестивалю і по закінченню розрахунків з усіма підрядниками. Нас перевіряє аудитор і вже аудиторський звіт ми подаємо до Українського культурного фонду. По факту ми звітуємо за абсолютно всі кошти, які надійшли на рахунок фестивалю. І яким чином вони були витрачені, на які статті витрат.
А як юридично фестиваль оформлений? Взагалі фестиваль працює як громадська організація, і всі угоди ми укладаємо з громадською організацією. Як називається громадська організація? Бандерштат. Так і називається, зрозуміло. Слухай, я хочу сказати, що я перший раз, розумієш, для мене це суперцивілізований фестиваль. Я просто знаю, що будуть дивитись люди, які можуть поїхати будь-куди, всі держави взагалі за кордон. Але по факту я скажу, що тут максимально цивілізовано, тут можна приїхати з дітьми. Тут немає якоїсь гапати, відверто вам скажу. Тут чисто, тут прибирає, тут культурно. І тут просто можна класно провести час, навіть можна, якщо ти не хочеш слухати музику, ти можеш просто тут провести півдня, походити, почитати, щось купити, поїсти на свіжому повітрі і поїхати собі в готель. Порадь, до речі, куди в Луцьку сходити поїсти? Куди в Луцьку сходити поїсти? Мені подобається те, що в закладах, наприклад, Фелічита, це сім'я ресторанів Grand Persona. Я зараз їх раджу не тільки тому, що це наші багаторічні партнери, а тому, що в них справді одна з найсмачніших піц в Україні. От чесно, от я з музикантами своїми приїжджаю, вони в мене з різних куточків України, і вони теж говорять, що це одна з найсмачніших піц, які вони їли. По борщу, нам важливо борщ, ми тестуємо по сюди борщ. По борщу є абсолютно культовий заклад в Луцьку. А ну, треба фіксувати, бо це називається вже... Кораблик Оболонь. Він буквально тут через дорогу знаходиться від Бандерштату. Це папчик, де колись і бумбокс в перші роки свою вступали, і крихітка, кораблик, так. Ми маємо туди поїхати. Там одна з найсмачніших кухонь, які є. Борщ, олів'єха, варенички. Просто відпад. По факту ми закінчуємо сьогодні наш репортаж з Луцька. Зараз сідаю за кермо. Що ще треба сказати? Цілий день, до речі, в Бандерштат повністю безалкогольний фестиваль, тому можна сісти, поїхати додому. Мені Луцьк сподобався. Тут класно, тут живуть класні люди, я познайомився з неймовірною кількістю чудових людей. Подивіться, я думаю, що якщо вам сподобалось ваші ідеї, напишіть мені в коментарях. Мені цікаво розвивати YouTube. Мені є кого показати, і я буду цим займатися.